Новий сплеск пандемії у світі провокує штам коронавірусу «Дельта». Бразилія знову встановила рекорд смертності за добу. Понад 115 200 випадків. Погіршується ситуація і в Європі. Експерти прогнозують, що частка цього виду вірусу серед інших штамів до кінця літа становитиме 90%. Через «Дельту» кількість хворих німців за тиждень подвоїлася. Найбільше з лютого випадків захворювання зафіксували у Великій Британії – понад 16 тисяч. Це приблизно на 2 тисячі менше за абсолютний рекорд. Втім, смертність, на щастя, залишається відносно низькою – 19 летальних випадків за останню добу. Триває нова хвиля інтенсивних заражень у Росії. Минулої доби там зафіксували і найбільшу з лютого кількість смертей через COVID-19 – 548. При цьому 88 із цих летальних випадків припадає на Москву, 93 – на Санкт-Петербург. Дуже погані показники по смертності. Ми фіксуємо два дні вже. Рекордное количество суточной смертности. И необычная ситуация по сегменту, по доле тех, кто заболел. Но 77% это граждане работоспособного возраста. Это тоже самая большая доля за весь период. Усе це попри інтенсивну кампанію з вакцинації за допомогою російського препарату «Спутнік». Тим часом експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я виявили на одному з заводів, де її виробляють у Башкортостані, серйозні порушення. Йдеться про перехресне зараження і сумнівну стерильність, а також недостовірність ідентифікації вакцини, яку виготовляють в інших країнах і розливають у флакони в Росії. Нагадаю, російську вакцину схвалили понад 60 окремих країн світу, але й досі не затвердив регулятор ЄС. Втім, і самі росіяни не довіряють «Спутнику». За майже півроку з моменту початку кампанії з вакцинації перше щеплення нею зробили всього 18 мільйонів громадян зі 144 мільйонів населення Росії. Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.